купила чарівницю і мала чарівну паличку, я би побажала таке. Перше, перемога для України, тому що усі хочуть мир. Друге, мир на всій землі, тому що ніхто не хоче війн. Третє, щоб люди не засмічували планету, тому що я і усі хочуть жити на цій землі. Якщо б я був би чарівником і в мене була б волшебна паличка, я би побажав, щоб був мир на всій землі, щоб ніхто не воював друг з другом. А друге побажання, щоб всі не сварилися, не билися. Бо якщо ти будеш комусь злом, то й тобі теж будуть злом. А третє бажання моє було, якщо б коти би і собачки мали б свій дім і не були на вулиці, без їжі, без дому і з холодом. Їм може бути погано без їжі, і їм може бути холодно без тепла. Сьогодні, коли нашій країні так важко, моє перше найголовніше бажання буде, щоб у світі закінчилась війна. Наша країна – це дуже важливо для нас, це наша батьківщина, і ми її дуже любимо. Моє друге бажання – це мати супервластивість. Я б хотіла літати. Моє третє бажання – це щоб всі тварини і котики обрели свій дім, щоб в них була сім'я і добра родина. І щоб всі люди любили тварин так же, як я свого котика. Моє перше бажання – щоб закінчилась війна. Моє друге бажання – щоб мої близькі були завжди здорові. Третє бажання, щоб я б хотів подорожувати світом. І перше, куди я хотів поїхати, в Німеччину. Я б хотів подорожувати світом, тому що хочу побачити світ і подивитись на культуру. Якщо б я була чарівницею і у мене була чарівна паличка, то я б хотіла, по-перше, щоб закінчилася війна в Україні. Тому що гинуть і дорослі, і малі, та тварини. По-друге, я б хотіла винайти ліки довголіття. Тому що всі не хочуть втрачати своїх близьких та рідних. Та третє, я хочу поїхати в Англію, щоб побачити королівську сім'ю. Вітаємо всіх дітей зі свята!